Російська ракетна атака напередодні не обминула і Львів. Один чоловік загинув. Там постраждало за 30 людей. З них 16 із різними травмами госпіталізували у місцеві медзаклади. Пошкоджені дитячий садок, будинок та 3 школи. Детальніше про наслідки ворожого обстрілу у сюжеті Христини Гашенко. Напередодні вночі росіяни атакували Львівщину 15 ракетами та 14 безпілотниками. Частину із них захисникам протиповітряної оборони вдалося знешкодити. Від ударних хвиль та уламків збитих ракет пошкоджено майже 20 будівель, в тому числі ліцей та дитсадок. Почула вибухи і зразу подзвонила до дочки, до зятя, до чоловіка. Ніхто не брав трубки. Я приїхала сюди якось, не знаю, як я приїхала. Та й вже то з ними зустрілася, добре, що живі. А там все решта. У квартирах винесло двері та вікна. Від вибитого скла Олесю Ганущак врятувала ковдра. Я ж спала, і коли перший був такий вибух, і коли вже була друга вибухова оця хвиля, я накинула ковдру бігти на коридор, і воно якраз прилетіло так, якби в спину в ковдру. У пана Богдана, мешканця цієї ж багатоповерхівки, постраждав онук. До внуків піднімати, дивлюся, одна кров тече, бо вікно вибите. 44-річний мешканець однієї із багатоповерхівок загинув. Постраждало 30 людей, із них двоє дітей. Майже половині знадобилася госпіталізація. Здебільшого пацієнти це є осколкові поранення та забій м'яких тканин. Після перших вибухів чимало львів'ян ховалися в найближчих укриттях. Кажуть, це їх і врятувало. Всі були в істериці, прийшли люди з сусіднього будинку, хто що постраждав найбільше, всі в крові, всі з переляку, ніхто не знав, що буде далі, що чекати. Тому що коли пролунав другий вибух, дуже тряслась школа. Ми відчули, що вона трясеться. Розбита будівля і ліцею, розташованого неподалік пошкоджених багатоповерхівок. На момент атаки в закладі нікого не було, у школярів канікули. Вікон вцілілих на цілу школу є дуже-дуже мало. В початковій школі взагалі жодного вікна, двері вибиті, знищена електрика. Розчищати наслідки обстрілу прийшли не лише працівники навчального закладу, а й учні. Перелякався дуже. Думаю, піду подивлюсь, де там, може прилетіло, подивився на школу. Поспитався в керівнички, чи можна прийти допомогти та все забрати. От зараз тут перебираю. Від атаки пошкоджено і чимало автівок. Частина легковиків згоріла вщент. Зеркало лежить, всередині шкло розбите. Скільки коштуватиме ремонт авто і хто його компенсовуватиме, водії не знають. Страхівка по поліз не поширюється на такі речі. Їду латати клійонкою. А от власникам пошкоджених квартир місто обіцяє компенсацію. За вибите вікно будемо компенсовувати 12 тисяч гривень, за вибиті двері 8 тисяч гривень. Це таке перше рішення, яке ми прийняли. Якщо вже разом порахувати, то це вже десь 50 мільйонів виходить. Тим часом пошкоджені вікна багатоповерхівок львів'яни закривають плівкою. Її безкоштовно роздають волонтери. А ще небайдужі жителі Львова постраждалим принесли теплий одяг та їжу. Що ви будете? Чай? Чорний? Чим швидше відремонтувати намагаються і приміщення навчальних закладів. Попри масштаби руйнувань, керівництво ліцею планує вчасно розпочати навчання після зимових канікул. З вірою в перемогу та вдячністю силам ППО. Зі Львова Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.